Буковинський клуб КВН. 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 Приїжджайте, ведучі сьогоднішнього вечора. Концерт явлений. Ну що ж, доброго вечора, Чернівці! Ви знаєте, от сьогодні ми зібралися, вже скоро різдвяні свята. І для того, щоб перевірити, чи люди тут сплять, чи прийшли КВН дивитися, хочеться провести невеличкий інтерактив. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто ще не знайшов собі хату на Новий рік. Нормально. Ладно. Друге питання. Підніміть, будь ласка, ті руку, хто на Миколая від батьків получав подарок, але так, що це було ще й на Новий рік. Ладно, і от останнє таке. Хто кликав своїх друзів празднувати Новий рік до себе додому, і друзі казали, все буде нормально, все буде тихо, а потім хату в хлам розбивали. Ну що ж, друзі, не будемо затягувати, починаємо КВН. Ви знаєте, Буковинський клуб КВН за сприянням міської ради представляє перший півфінал Буковинського клубу КВН сезону 2015-2016 року. Вже доброю традицією стало починати сезон Буковинського клубу КВН з гри, приуроченої до новорічних та різдвяних свят, а також до дня народження Буковинського клубу КВН. Отже, сьогодні будуть приймати участь наступні команди. Ваші аплодисменти, зустрічайте. Команда КВН «Гойра», молода, перспективна, щитий кенту, капітан Загул Олексій. Ще одна молода збірна міста. Команда КВН «Бостон», капітан Синицька Олена. Ну, від молодих команд переходимо до більш досвідчених. Збірна студентів міста, чернівецькі інтелігенти, капітан команди «Бамбуляк» Антон. Наступна команда представляє Буковинський державний фінансово-економічний університет. Команда КВН «Фієста», капітан команди «Штефюк» Дмитро. А зараз, хлопці, приготуйте ваші долоньки для аплодисментів. Переможець малого кубку міста КВН 2015 року. Представники педагогічного коледжу ЧНУ. Команда КВН «Гроші на штори». Капітан команди Соня Склярюк. Ну, 5 команд зараз на сцені, а як же без команди журі? Сьогодні наш кубок оцінюють КВНівське журі у складі наших друзів та спонсорів. Директор організації «Спорт для всіх» Георгій Мазурашу. Голова спостережної ради кредитної спілки «Наші люди» Кірпушко Ярослав Васильович. Директор туристичної компанії All Inclusive Travel Танощук Ольга Анатоліївна. Директор по розвитку компанії «Німфа» Олег Гєлка. Мало того, сьогодні наш вельмишановний журі, він же Олег Гєлка, він же діджей Патрік Ковшин, святкує свій день народження!
Наступний – радник Чернівецького міського голови Руденко Степан Валерійович. І приготуйтесь, голова журі – постійно молодий та енергійний Кушнірик Ярослав Денисович. Ну що ж, команди представлені, журі також. Залишилось тільки одне. Команди, ні пуху, ні пера. Коліса! Ну що ж, а поки команди йдуть за куліси готуватися до наступного конкурсу, хочеться висловити подяку нашим друзям та спонсорам. Генеральні інформаційні спонсори, газети «Молодий Буковинець» та «Чернівці». Радіостанція 103.2 FM, вуличне радіо, радіо 100 FM, облдержтелерадіокомпанія. Зйомку гри забезпечує наш постійний партнер, інтернет-провайдер LANGATE та інтернет-канал Чернівці ТВ. А також генеральні спонсори. Рекламно-сувенірне агентство SV Print. Виготовлення рекламної та сувенірної продукції. Друк на футболках. Асоціація готельєрів Буковини та готель «Буковина». Особлива подяка голові Брязкало Андрію. Клуб активного відпочинку «Варіорс». Організація пейнтбольних ігор «Лазертаг». Туристична фірма All Inclusive Travel. Особлива подяка директору Танащук Ользі Анатоліївні. Fast Food Озон. Особлива подяка власнику Альбукаї Хамілю. А також мережа магазинів «Цифровий світ Німфа». Ну що ж, перейдемо до самого регламенту. Сьогодні команди зіграють три конкурси. Першим конкурсом у нас буде візитівка для команд на тему «Передноворічні Чернівці». Регламент до 5 хвилин, максимальна оцінка 5 балів. Наступним конкурсом буде розминка по одному запитанню від команд з власною відповіддю, а також музичні домашні завдання на тему «Новий рік та різдвяні свята». Максимальна оцінка 4 бали до 5 хвилин. Ну що ж, перший конкурс відкриватиме молода команда «Фієста» з Буковинського державного фінансово-економічного університету. Ваші аплодисменти! Доброго вечора, Чернівці! Вас вітає команда КВН «Фієста». Друзі, для початку, це наш дебютний виступ, і хотіли би сказати, що... Що ми хотіли сказати? Діма, спокійно, я знаю, що робити. Команда КВН «Фієста», поїхали! Ну так, звісно, проще, але треба... Діма, ти достав! Мало того, що ти всі слова собі забрав, мені слів не дав, так ти їх ще не вивчив. Взагалі, зачем нам ці кепки? А, точно, молодець, Андрюха. Я взагалі-то Ігор. Неважно. А я вчора це... Вас 1:05. Філармонія, качай! Команда «Фієста» свій путь починає. Ми лучше Потапа вам реп зачитаєм. Софіти, фанфари, вот наша година. Потіше, парніша на сцені. Машина! Ридають команди, журівні понятки. Поставиш 4 і грай со мною в прятки. Сімерка на сцені і нас не здолати. Єдина мета – прийшли вигравати. Команда «КВН «Фієста»! Поїхали! І для початку грабують кафе, в якому вже рік не було клієнтів. Так, всім стоять, це граблення, роти позакривали! Чого ти палиш? Давай бабки в сумку!
сьогодні з кінотеатрів. Я за цей фільм дивлюся. Хух, слава Богу, всілася. В фільмі знімались Мія Васильковська. Таке може статись у кожного. Жінка відправила свого чоловіка за новорічною ялинкою, а він повернувся за 5 хвилин до Нового року. П'ять минут. О, привіт. Ну, і де ти був? Мала, не кричи. Пойми, у нас з ребятами є традиція кожного 31 грудня у гаражах, ну, празднувати. Ну, так, звісно, знаю вас, і кожного 31 грудня. Ви кожен день там бухаєте. Ти ви що, не попросиш? Ти нічого не можеш зробити. Ви попросила картину прибити, так ти не можеш. Не можу. Попросила тебе кран починити, так ти дуже не можеш. Не можу. Я тебе попросила мусор винеси, ти й то не можеш зробити. Не можу, оце у тебе майстер, правда? І взагалі, я тебе попросила купити ялинку. Ти купив? Да. І де вона? А, ось. О! Діма, я тебе просила купити нормальну ялинку, щоб в хаті пахло Новим роком. Мала, понюхай, вона так пахне Новим роком. Друзі, кожен із нас зайнятий якоюсь роботою. І так, випадок у офісі однієї відомої компанії. Так, слухай ти! Да, ти! Рекомендуєш ти мені щось? Ти собі порекомендуй! Ти мені вчора щось кажеш, я тобі ноги повириваю, ти мене поняв? Рекомендуємо поповнити свій рахунок для подальшого використання послуг. Друзі, у кожного з нас є якісь хобі. Отож, давайте розглянемо одне із них. Хірург на охоті. Піп, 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 піп. Пі-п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 і. Я зробив все, що міг. І такі люди зустрічаються вечором у парку Шевченка. Мала, стій. А ти куди йдеш? Додому. Що, сама? Да, сама. І тобі не страшно? Та ні, вроді. А у тебе телефон є? Да, є. І ти можеш подзвонити батькам, що ти заблудилася? Ні, на рахунку нема. Нема? Ну то купи стартові пакет. Друзі, а знаєте, ми уверені, що ми сьогодні виграємо. Тому що в журі сидить брат Андрія. Я взагалі-то Ігор. Неважно. Команда КВН «Фієста», дякуємо. Ще раз ваші аплодисменти. Команда КВН «Фієста». А команда КВН «Фієста» висловлює подяку ректору Буковинського державного фінансово-економічного університету, доктору економічних наук, професору Прядку Володимиру Васильовичу. Ну що ж, продовжуємо.
зустрічайте молоду команду, збірну міста. Команда КВН «Бостон», ваші аплодисменти. Лена, ти серйозно думаєш, що якщо тебе на сцену виніс якийсь араб, то ти зразу королева БДМ? А ти думаєш, ні. Ні, ну ви теж нормальні пацани. На слонах виїжджати не можна, на верблюдах не можна, на швидкій не можна, на скутері не можна. Ні, ну мало є щось придумати, а? Любі друзі, як ви зрозуміли, це Лена. Лена, вона нас відповідає за ефектність команди. Лена, це КВН. Тут потрібно удивляти людей юмором, Лена, юмором. Ну добре, ну що ж, тоді погнали. І так, перша мініатюра. Уявіть собі, якщо Європа би прийшла набагато раніше. Куме, скільки раз вам пояснювати, що на вулиці холодно, зима, мінус 40. Це не легінси, це подштанники. Твою мать, що ви, що ти об'являєш? А зараз уявімо, як виглядає сучасне кохання. Так, Лена, нам треба з тобою серйозно поговорити. Да. Лена! Да. Лена! Лена! Та, блін. Блін, хто виробив Wi-Fi, а? Андрюха, ти що контужений, що ти зробив? Лена, ти вже півчаса нічого не репостила. Ти 2 часи нічого не виставляла в Інстаграм. Я почав волнуватися за тебе. Ти що, зарядку тебе розрядила, чи ти мене рішить кинула? Ой, Андрюха, як ти мене достала? Ти розумієш, ми не пара. У тебе Android, у мене iPhone. Ми не пара, понімаєш? Ні. І я щось не розумію. Ну як би тобі це так пояснити? А. Батарея нашої любові сіла, все. Ладно, опускаємося до твого уровня. Женщина, пойми, если человек любит, то никогда не бросит и будет всегда до конца. Фу. Что за бред ты несешь, а? Что за бред? У тебя даже статусы ванильнейшие, чем у меня, розумієш, Андрюха? Где ты это вообще берешь? Это не ванильные статусы. Это Стетхем сказал. Да, Стетхем. Андрюха, понимаешь... Ти стихія води, я огня. Ти мене тупо тушиш, Андрюха, понімаєш? Да, тобто ти хочеш, щоб ми розстались, да? Так. Наконець-то! Добре, але я просто так не піду. Я забираю всі свої лайки з твоїх фоточок, підписуюсь від твого інстаграма і канал на ютубі. Ну да. Звісно, да, фоточки, да, лайки. Ну ладно, я це якось переживу, а от мій канал на Ютубі, мінус 1 підписчик, вся кар'єра під откос. Андрюшечка, сонечко, вернись сюди. Ти знаєш, я тут подумала, може нам варто перезагрузити наші стосунки. Леночка, пойми, жінка, яка однажды бросила, більше любимой не буде. Ой, як красиво сказано. Дура, я тебе кидаю. О, блін, ну все, пішов вон. Ну а що ж хотілося сказати цією мініатюрою? Панове, потрібно жити в реальності. І так у нас наступна мініатюра. Уявіть собі... Уявіть собі такий випадок. Дівчина хлопці на Новий рік подарувала носки. Реакція реаліста. О, носки, ну ок. Реакція песиміста.
Блін, носки ще чорні. Реакція оптиміста. О, носке, зашибісь. Реакція студента. О, носки чорні, чисті, ще в парі. Як всі ми прекрасно знаємо, сьогодні прем'єра «Зоряних війн». Тож, давайте уявімо собі таку ситуацію. Закохана пара збирається на прем'єру. Тарас, Тарас, ну що, недовго тебе ще чекати? Зараз все пропустимо, Тарас. Іду. Я готовий. Отлично. То есть вот так вот ты собираешься піти в кино? Ну чо прям так? Ну, вот так. Так, стоп, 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 стоп. Давай, ты снимаешь всю свою маску сварщика. Молодец, умница. Хорошо. Пам'ятаєш, коли ми з тобою йшли в кіно на «Хобіта»? Як ти одівся, скажи мені? Тарас, ти одівся як бомж, розумієш? Як бомж. Ти одів на себе мішок з-під картошки. Лена, не парся. Я був Гендальфом, і це не був мішок. Я був Гендальфом. Ну-ну, хорошо. Хорошо, пам'ятаєш, як ми ходили з тобою на кіно «Трансформери», пам'ятаєш? І що ж ти зробив? Конечно же, обклеївся жестяними банками і картонками. І всім ходив і доказував, що ти бамблбі. Угу. Ну, да. Ну, ладно, це ще так, цвіточки. А коли ми з тобою йшли на сутінки, що ти зробив, а? Ти мені знаєш, що сказав, а? Леночка, дітка, ми не можемо йти з тобою в кіно днем, бо вампіри не переносять днівного сонця. Ти нормальний, скажи, а? Ні, ну, звісно, це ще да, це, ладно. Но епопеєй, це знаєш, що було, коли ми з тобою пішли в кіно на тупий і ще тупіший? Лена, все було нормально. Люди зі мною даже фоткались. Звісно, фоткались. Вони думають, що там головну роль грав. Чувак, блін, ну Тарас, ну скільки можна, розумієш? Ну, хоч би раз я би з ним нормально в кіно сходила, як люди. Без цих дурних костюмів, без цих тупих шуток його. Господи, ж ти ще й батька свого з собою взяв. Скільки можна? Шановні друзі, що б ще хотілося сказати? В нашому житті все щось буває вперше. Вперше поїсти у Петровича і не траванутись. Вперше зайти в тролейбус в нових кедах і вийти, не замостивши їх. Перший раз піти в егоїсти, заплатити за коктейлі. Перше раз зіграти в КВН і виграти гру. Ну а що ж, з вами була команда КВН «Бостон». From Boston, з любов'ю! Ще раз наші аплодисменти, команда КВН «Бостон» і їхній звукооператор. А зараз зустрічайте команду з найкавенівського вузу. Команда КВН «Гойра», «Чтей», «КНТУ». Доброго вечора, дорогі друзі, на сцені команда «Гойра» і ми починаємо! Ну що ж, на початок ми хотіли би заспівати пісеньку. Пісеньку. Ми простенькі ребята. І не любим проблеми. Якщо хочеш сміятись, давай розслаблятись. Я дуже на сонце і люблю сміятись, беззаботно жити і на травці валятись. Ми любим КВН і в Буковинці граєм, і з друзями ми разом шутки складаємо. Міняйте нам спонсора, ось.
як ти намікаєш? Треба поміняти, бо він слова не вміє вимовляти. Берлики, такі чампа, берлики, та кенчо, берлати сон, берликендо, парли лонди, карлі, що берлинди сон, та сон, та кенто, винемо, але кенда пари, вода сон, та пари сон. Так, ребята, ребята, ребята! Стоп! Що це за бред? Поміняйте його, ти йди курити нервно з боку, а ти тепер конферанс. Все, я порішав. Починаємо! Отож, друзі, уявіть собі ситуацію. О, космос, українці в ракеті. Доброго дня, а можна колядувати? Добрий день, а в нас уже колядували. Хто? Ніхто. Перекличка в армії. Кондратюк! Є! Yeah. Кремчук! Є! Yeah. Карчевич! Є! Yeah. Yeah. Корж! Я! Yeah. В істерики кружилась мама. Ну що ж, всі ми знаємо, що у всіх студентів зараз сесія. Отож, уявімо ситуацію екзамен. Доброго дня, Ельвіра Степанівна. Добрий день. А це вам на Святого Миколая презентик. Дякую, дякую, що ви, дітки, підготувались, так? Да? Дуже підготувалися, звичайно. Все, все принесли. Що за... Мені плівать на твої лаве, мені плівать на твої домашки. І я хочу смотреть на ваш стиль дворняшки. Випадок в тату-салоні. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, я тут недавно набив татушку, дивіться. I love adventures. Дуже-дуже качественне тату. І що мені зробити? Дивіться, я хочу на цій руці таку саму, але щоб на англійському, бо я не вигрібаю вже. Всі ми знаємо, що енки також можна перекривати здачею крові. Отож, уявіть собі ситуацію, студенти, які взагалі не ходили на пари. О, а де? Прилізли вони, та? Да. Льошо, та ж ти вже 73 рази цього року кров здавав. Що, ти ще не всі енки закрив, чи що? Що ти ще стільки хочеш? Вафі. Що? Вафі. Я не почув, ще раз. Вафлі, мені тупо вафлі. А, вафлі, так? А це що за чучело? Ти що, дурак, це моє філечка і кентавр? А, кентавр? Берегомет, ліс, Буратіно на пилорамі. Так, треба вибрати собі малешку. Хто цінка кожному знаку? Так, це якась БСП. Це слишком шліфована. Це що, це якийсь мох тут? Це якась трошки сучкова. О! Будеш моєю жінкою, буду звати тебе Марінка. Що, що, що ти кажеш? Що з мамою? Все буде добре. Рубайте її під корінь, рубай! З метою економії електромережі в дитячих садочках та школах тепер проводять не тільки відкриття новорічних свят, а й закриття.
Так, все, дітки, я стомився, зараз ми що будемо робити? Правильно, тушити йолочку. Йолочка, тушись! Що це таке? Давайте всі разом, давайте, і... Йолочка, тушись! Та що таке? Давайте, що, два, три, давайте, і раз, два, три, і... Йолочка, тушись! Та що так Петрович вирубає? Викол, викол, викол. Викол, викол, викол. Друзі, ви знаєте, от кінець ми не придумали, да? Ми йшли на цей виступ і якось зайшли в сільпо, да? Купили там булочку з кунжутом і водичку. Купили ми водичку, да? І в нас є чеки, чеки з привітанням, отож, так. Я хочу, щоб на цей рік ви знайшли хату. Хто далі, хлопці? Все, все. Своє, своє. Давайте я, добре? В мене тут про кохання пише, я певно, ми в Майдані брали, так? Ага. Пише тут, що, коротше, у вас буде капець, яке кохання, аж серце так буде, аж бабах-бабах, так вилітати. Давай, Максим, що ти? Ану. Ну, в мене тут таке просте. Бережіть своїх рідних. Таке от в мене побажання. Це в гастрономі, напевно. Але, дайте я, хлопці. Дайте, дайте, будь ласка. Всі ми знаємо, що зимою йде сніг. Отож, хотілося побажати вам в новому році тільки теплих булочок. Ой, це глаз на продукти скочив. Тільки теплих і яскравих емоцій протягом всього наступаючого року. І сніг. О, і сніг. О, отак. Ну що ж, друзі, я не буду читати по листочку, я скажу від душі, як до мене вже мільйон раз говорили, але це все досі актуально. Кохайтеся, українці, та не з москалями. З вами була команда КВН «Ойра», дякую! Ще раз і ще раз ваші аплодисменти! Команда КВН «Ойра»! А зараз зустрічайте учасників малого кубку КВН 2015 року. Мабуть, ребята, які постійно уступають дівчатам місце в маршрутці, їх люблять бабушки возле під'їзду. Команда КВН «Чернівецькі інтелігенти», ваші аплодисменти! Да, так. Раз. Добрий вечір, шановна публіка. Перед вами виступають чернівецькі інтелігенти, найерудованіші та й найвихованіші. О, дівчат, ви не знаєте, де це наш найпритрушеніший, а? Тімасик, що сталося? Ти що, новості не дивишся? Ну, Кличко програв, а що? Та лишай з тим Кличком, ні-а. Долар, євро росте. Мені все одно, в мене їх нема. Не знаю, там, податки, субсидії. У мене в діда є субсидія, все нормально, а-а. Ну, я не знаю, кажи, що тебе так мучить? Горівочка з лютого місяця по 90 гривень має бути. Діма, Дім, я би на твоєму місці не за це переживала. А то ти з такими темпами і до Різдва не доживеш. Чого? А, ти забув, де я працюю. Твоєму дідові опять субсидію не дали, замерзнеш. Ти здіваєшся. Так, Діма, я тепер тебе люблю. Ти з нами більше не граєш. Ти за рік нічого більше не приніс команду. Як? Я не приніс? А мініатюри вам хто пише, га? Пошлі, похабні, несмішні? Да. Ні. Ну давай,
Тетко, відходь, дивись. Ти, Тетяна, сідай. А ти, будь ласка, об'являй. Діма, Дім, а що ти робиш? Груди шукаю. Ну, вони взагалі-то спереді. Та я щось спереді шукав, не знайшов. Думаю, може, хоч вже. Так, стоп. Люди, чесно кажу, не знаю. Діма казав, пошлі не смішні. Вибачте. Ні, все, алівідерчі, поняли? Пішов з сцени. 90 гривень, а? До вашої уваги людина, яка знайде вихід з будь-якої ситуації. Така бабця добра була і годувала, і маршрутки не просила. Хе-хе-хе! Блін. Ви знаєте, у житті бувають такі ситуації, коли просто дуже важко залишатися інтелігентом. Отож, випадок у черзі. О, да. Так, я не поняв, це моя дівчина. Братан, та все нормально, братан. У тебе є машина, скажи, да? Ну. Чи є в тебе, звісно, машина, як тебе нема. От дивись, ти коли бачиш другу машину, так? Ти ж на ній не катаєшся. Ні, вона тобі просто нравиться. Я то поняв, поняв. Морська солідарність. Красавчик. О, да. Останній раз повертаюся. Братан, та ж я кажу, морська солідарність. Оде. Була, не була. Мораль. Любиш кататися, люби і саночки возити. Мораліст, ти щас мене вигрібиш. Професіонал завжди залишається професіоналом. Все, пригаю. Алло, це служба підтримки? Якщо це тебе збуджує, то так. Це служба підтримки. Мені нема чого більше на цьому світі жити. Я вбиваюсь. А скільки поверхів у твоєму будинку? Ну, 8. Яка це різниця? Мені завжди подобались великі будинки. Ну, я не поняв, що мені робити з цією інформацією перед смертю? А у твоєму будинку є ліфт? Ну, є, а що? Я поспішаю до тебе, я допоможу тобі. Я піднімаюся в ліфті, о, чорт, він застрягає. Тут стає все менше повітря. О, Боже, я задихаюся. Коти, куди ти застряла? Я побіг! А тепер уявіть собі випадок на буковинському весіллі. Боже мій, на такому гидкому весіллю ще не була. Спомни наше. Антон, ми були молоді. Ні, ну ти розумієш, я там конверт один з столу взяв, плазма є, телевізор дивимося, все файно. Диви, йде баба з Італії машину дала, хазяй. Добрий день, я би вас підвезем. Звісно, підвезу, що? Чуєш, ти молоджу бачу? Чи тому хлопцю пеленка на очі впала, я не знаю. Страшна та ще й беременна, але дитина не його. Я тобі кажу, що не його. Молодий, як місяць, молода, як зірка, цілуватися будете потім. А зараз слово надається батькам нареченої. Ну що ж, дітки? Ну, в кінці ми би хотіли сказати... Класно! Дім, що ти робиш? Великий зал, а, Антон? Чуєш? А як думаєш, люстра золота? Ні, ну я не знаю. Чуєш то? А оцей світильник золотий? Ні, він точно позолочений. Блін, зря один собі додому забрав, а? Чернівецькі інтелігенти, ми завжди носимо з собою частиночку культури чернівців. Знаю все зі мною. Ще раз!
вас ще раз ваші аплодисменти, чернівецькі інтелігенти! А закриватиме конкурс «Візитка». Команда... Забери. Все хорошо? Закриватиме конкурс «Візитка». Молода жіноча команда, як жіноча, дівоча команда «Гроші на штори». Зустрічайте! «Гроші на штори». І одразу хотілося б відповісти на ваше запитання, чому сьогодні ми вийшли у новій формі. Тому що хтось від'їв собі кабіну і тепер не влазить своє плаття. А що ви на мене дивитесь? У мене просто кот широка. Соня, атмазка, галяк, ніхто не вірить. Але якщо серйозно, то ми вирішили вийти в новій формі, аби розпочати наш виступ у стилі американського кіно 30-х років. What you say? Вийти в стилі американського кіно 30-х років було геніальною ідеєю. Накінець-то я не вигляджу як дебіл. Андрій, коли природа роздавала людям розум, ти грав в доту. Коли ми репетірували цей вихід, ти теж грав в доту. Коли я сказала: «Андрій, нам треба йти на сцену», ти сказав: «Зараз-зараз, мені треба доводити орків». І після цього всього ти хочеш сказати нам, що ти не дебіл? Точно! Я ж костюм не тою стороною вдів. Друзі, і поки наш Андрій в очередний раз доказав нам, що він не дебіл. Ми починаємо! І для початку на чемпіонаті світу по плаванню в одного із учасників випадково злетіли плавки. На свій подивися! Друзі, з теперішньою економічною ситуацією в Україні багато фірм перейшли на такий вид оплати, як зарплата від виробітку. А тепер уявіть собі, якби всі державні фірми шукали собі клієнтів. Добрий день, ви сантехніка визивали? Що треба починити, підправити? Добрий день. Ні, не визивали. Скільки можна приходити? У мене все нормально, нічого не тече. Добре, я почекаю. Добрий день, хтось хворий, якась температура, хтось вмирає? Ні, ніхто не вмирає. Ви заходили 30 хвилин назад. З того часу всі живі, здорові. Ніхто не вмер.
Значить так, якщо ви двоє звідси зараз не підете, то в цій квартирі прольється кров. Уху! Ну, наконець-то, я вже третій тиждень в під'їзді стою. Оформляємо! У всіх нас був перший робочий день, і у свідків Єгови він також був. Але у свій перший робочий день свідок Єгови постукав зовсім не у ті двері. Раз, два, три, як вчили в школі, доброго дня, ви вірите в Бога? Ні. О, треба болі жорстко. Доброго дня, а ви вірите в Бога? Точно так і скажу. Тук-тук-тук! Доброго дня, ви вірите в Бога? Жуй-жуй. Жуй-жуй. Уявіть собі, що в Україні прийняли закон, який забороняє мати. І так, дружина зізнається своєму чоловікові, що розбила його новенький автомобіль. Согласна. Не спорю, не спорю. Ні-ні-ні, сука, це літературне слово. Серіал «Слуга народу» настільки популярний, що президент України Петро Порошенко прийняв рішення відмовитися від охорони і добиратися на роботу на тролейбусі. Передайте, будь ласка, за проїзд. Що це? 2 гривні. Петро Порошенко і 2 гривні не бачились вже як 15 років. Він навіть не думав, що така купюра існує. Він тихенько улибнувся, передав за проїзд, але навіть не знав, що буде дико ржати, коли йому передадуть 50 копійок здачі. Ми знаємо, що існує багато шкіл по школах пікапу. Отож, уявіть собі ресторан, а один із випускників такої школи прийшов перевірити свої можливості. Привіт, мадмозель. Не желаєте скоротати вечір з молодим імпозантним мужчиною? Ні. Слава Богу, що його тут нема. Твої очі як океан. Поїхали до мене Що? Блін, сторінки склеїлися. Так, мені тут учитель лишив пожелання. Саша, ти Моїсей? У тебе не буде сексу 40 років. Не скажу, що це зовсім правда. Але це і зрядно попортило мою репутацію. Для початку зроби їй комплімент. Цей... Насичений колір волосся, зумовлений великою кількістю перхотів у твоїй голові. Мужчина, ви що, п'яний? Потім здивуй її, і вона буде твоя. Ляски! Мисоски! Ра-та-та-ра-та-ра-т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 а-та-
Мужчина, ви що, дебіл? Саша, будь настойчив, продовжуй дивувати. Алло, мужчина? О, Боже. Так, Софа. Я вибачаюся, я запізнився, але все-таки я не поняв. Це хто такий? Вообще-то, ми уже мутим. Коханий, я не знаю, хто це такий вообще присів. Тут біля мене жує мою скатертину. Я вообще його не знаю, хто це вообще такий. Що ти мені брешеш? Ти думала, що я не прийду і покликала його, казали мені друзі, що ти легковажний. Мужчина, я зараз приміню до вас фізичну силу. І що ти зробиш? Закон Ома мені розкажеш. В общем так, я зустрічався з тобою тільки того, що в тебе багатий батя, що в тебе Порше і трьохетажна віла у волоці. До свідання. Значить так? Ми розстаємося? Так. Багатий батя і трьохетажна віла? Оце я удачно присів. Так, що в цій ситуації зробив учитель? А хрен його знає, я так далеко не заходив. Не плач. Ну, не всі такі. От я не такий. А знаєш, я придивилася, ти навіть такий трошки сімпотний. Да, якщо в мене на глазах було не мінус два, я б тебе поцілував. І в кінці, друзі, скоро Новий рік. Хтось буде його зустрічати зі своєю другою половинкою, хтось з родиною, але для того, щоб він був повноцінним, не вистачає однієї маленької деталі. Скажете Снігу? Ага, хрен, грошей. З вами була команда «Гроші на штори». Дякуємо! Ну що ж, всі 5 команд зіграли з перший конкурс «Візитка» і запрошуємо їх на сцену. Команда «КВН Фієста», «Бостон», «Гойра», «Чернівецькі інтелігенти», а також «Гроші на штору». Команди, на сцену! Ну що ж, оскільки наші команди вже зібрались, я думаю, вже маємо можливість виставити перші їхні бали за перший конкурс. А я нагадую, що максимальна оцінка за конкурс «Візитка» – 5 балів. Будемо виставляти в порядку виступу. Першими на цю сцену виходила команда «КВН Фієста» – Буковинський державний фінансово-економічний університет. І їхні оцінки – 4, 4, 4, 3, 4, 4. Наступною командою була команда КВН «Бостон» і їхні оцінки за перший конкурс. 3, 4, 3, 3, 4, 3. Далі, драйвова команда з КНТУ «Гойра». Їхні оцінки. 5, 4, 5, 4, 5. 5. Потім команда «Чернівецькі інтелігенти». Їхні бали 5, 5, 4, 5, 4.
І в кінці дівчата, гроші на штори. Всі судді 5 балів. Ну що ж, поки підраховуються загальні бали за перший конкурс, перейдемо до наступного конкурсу. А наступним конкурсом у нас буде розминка. Отже, суть даного конкурсу. По одному запитанню, кожна команда задає по одному запитанню з власною відповіддю. І починає цей конкурс команда КВН «Фієста БДФУ». Доброго вечора, друзі. Знаєте, відгадайте загадку. Зимой і літом одним цветом. Команда «Гроші на штори». Значить так, відгадайте загадку. Зимой і літом одним цветом. Осінню, зимою поролон завжди со мною. Дім, а давай я з тобою зіграю. Давай. Женя. Спеціальна згадка для тебе. Зимою і літом одним цветом. Чекай. Да. Ну? А, нема з собою Оленки. Ні, зимою і літом одним цветом. Давай, ще раз. Зимою і літом одним цветом. Фіолетовий цвіт волос у бабушок возле ЖЕКа. Відгадай загадку. Ага. Зимой і літом одним цветом. В осінь, в літом і зимой водочка завжди со мною. Гони. Зимой і літом одним цветом. Боря Моїсеєв. Відгадай загадку. Зимой і літом одним цветом. Як би долар не скакав, колір він ще не міняв. Ну і, мабуть, власна відповідь. Андрюха. Зимой і літом одним цветом. ЧП і сплачена котлета. Жень. Велике прохання всім командам називати себе. Хто так, дає команди, відповідь? Представляйтеся, бо я вас буду представляти. Наступне, команда КВН «Бостон» своїм питанням. Доброго вечора. Отже, скоро Новий рік і хотілося б задати таке питання. Що можна подарувати хлопцю на Новий рік? Так, да, ну давай, тобі видніше, що хлопці можна подарувати. Чернівецький інтелігент, а можна ще раз? Що можна хлопцю подарувати на Новий рік? Ну, в твоєму випадку я б подарував би бутилку, хоч і за 90 гривень. Гони. Що можна подарувати хлопцеві на Новий рік? На Новий рік? Подаруй себе, малишка. Жалко, що не тобі. Ще? Чи власна відповідь? Команда «Гроші на штори». Що можна подарувати хлопцеві на Новий рік? Мені 16 років. Я вже своєму подарила. Сидить тепер в сокирянах, срок мотає. Музика.
ось власна відповідь. А, є ще? Ні, ну що ви, давайте, ну. Команда КВН «Фієста». Хорошо. Що можна подарувати хлопцеві на Новий рік? Ну, я думаю, що вмісто двох одну полоску. Прям так. Таке не можна казати. Тут мої бабусі в залі. Не кажи таке більше, будь ласка. Добре? Команда «Босн». Що можна подарувати хлопцеві на Новий рік? Ну, знаючи політичну ситуацію в країні і економічно, 10 баксів, от такий подарунок, от такий! Ну і що ж, дякую, команда «Бостон». Наступне питання від команди «Гойра». Чтей кінту? Та підходь ближче, не стісняйся. Подруга мого друга Льошки пішла в «Егоїст» і вийшла звідти п'яна. А моя подруга Альбіна зайшла в «Астарту» і вийшла вже з «Дольче» п'яна. Питання, а які приклади іронії знаєте ви? Можна ще раз питання повторити? Тут команди не почули. Подруга мого Льошки пішла в «Егоїст» і вийшла звідти п'яна. А моя подруга пішла в «Астарту» і вийшла з «Дольче» п'яна. Які приклади іронії знаєте ви? Чернівецький інтелігент, не можна ще раз? Подруга Льошки пішла в «Егоїст» і вийшла звідти п'яна. А моя подруга пішла в «Астарту» і вийшла з «Дольче» п'яна. Які приклади іронії знаєте ви? Пішов до подружки з квіточкою, а прийшов з букетом. Команда КВН «Фієста». Повторювати? Да. Повністю. Подруга Льошки пішла в «Егоїст» і вийшла звідти п'яна. А моя подруга пішла в «Астарту» і вийшла вже п'яна з «Дольче». А які приклади іронії знаєте ви? Знаєш, моя малишка пішла у «Юзограф», дотепер ще не вернулася. Класна відповідь, напевно, так? Кенту? Класна відповідь. Гони. Я повторю. Подруга Льошки пішла в «Егоїст» і вийшла звідти п'яна. А моя подруга зайшла в «Астарту» і вийшла вже з «Дольче» п'яна. А які приклади іронії знаєте ви? Приклад такий. Ми знаємо точно, що цим дівчатам мамі дають гроші точно не на штори. Ось така от іронія. Ну що ж, дякуємо команді «Гойра». Наступне своє питання – чернівецькі інтелігенти. Ще раз доброго вечора. У нас таке питання, команда. Чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? Незнакомі слова пішли, так? Дівчата, Ніцше і Кант. Філософи. В БДФУ мікшер, добре. Команда КВН «Гойра». Чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? Що ти гониш? Ти Павло Тичино читай. Там, може, щось проще спитати? Тут вічний вопрос, як куриця і яйцо. Ну, хто не знає, це філософи. От зараз філософ буде. Значить, братан, у мене перший розмір. А на візитці в мене витягнули 3 телефони. Як тобі така філософія? У мене таке питання до вашої команди зустрічне. А хлопець коли виходить? Добрий вечір. Ще раз. Команда «Гойра».
Чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? А ти відлічиш жінку Буратіно від її тьощі? Команда Квен Фієста. Чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? Бо вони всі на штифанешти. Мені здається, що ці люди просто можуть електричество грабу вирабатувати. Количеством, знаєш. Є ще питання, так? Да? Є. Команда Квен Бостон. Дякую. Рости великий. Жень, уже пізно. Чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? Ну, наприклад, я тебе не можу відрізнити від офіціанта. Ну, якби... По суті того, як зараз важко знайти роботу, то офіціантом ще нормально. За таку чаюху, ого. Да. Ну що, що, власна відповідь? І так, Діма, чого буковинці не відлічають Ніцше від Канта? Зато вони прекрасно відрізняють по взгляду румуна від молдована. Ну що, зі своїм питанням команда КВН «Гроші на штори». Усі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як наказували ваші батьки вас? Усі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як ваші батьки наказували вас? Тебе, мабуть, не кормили. Ні-ні, по-другому. Yeah! Усі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Чернівецькі інтелігенти, можна ще раз? Легко. Всі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Хвати вже. Ізвиняюсь. Хвати, що вже твого хлопця наказали. Ого. Розберемося за сценою. Та можна ще? Мене прям пре на цей вопрос. Давай. Усі ми... Пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Навірно, тобі не давали кальцій їсти. Потонули, не переживай, Дені. Команда Бостон. Всі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Забирали поролон. Команда Гойра. Всі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Наказували, ой, як наказували. Так наказували, що капець. Команда Квен Фієста. Всі ми в дитинстві пакостили. Ну, а як батьки наказували вас? Ну, лично моя мама мені дірки на носках не зашивала. Ну, я в гості не ходив. Я не пішов у гості через те. Угу, понятно. Добре, що ти сюди прийшов. Що, власна відповідь? О, представник жіночої команди. Давайте, дівчата, ваш... Ти забув упомянути красивий представник жіночої команди. А, красивий представник жіночої команди. Давай, ваше питання. Всі а можеш... ми... А, ладно, все. Ти ж дай сказати, ну май совість. Май совість, алло. Кальцій давали. Маю мікрофон, зачем совість? Всі ми в дитинстві пакостили. А як ваші батьки наказували вас? Ну, лично мене травили, що в мене грудь не виросте. Ну що ж, подякуємо командам за конкурс-розминку. І відправляємо команди поки що за куліси. Готуватися до наступного конкурсу. А перед тим, як виставити бали за конкурс розминка, хочеться оголосити суму балів за перший конкурс. Дякую, у мене є. Спасибо. Тримай, ще один буде.
А, спасибо, добра девочка. Краще б твої батьки капустою кормили. Итак, бали за перший конкурс. Команда КВН «Гойра» – 28 балів. Команда КВН «Бостон» – 20 балів. Команда КВН «Чернівецькі інтелігенти» – 27 балів. Команда КВН «Фієста» – 23 бали. І команда КВН «Гроші на штори» – 30 балів. Я думаю, можемо вже оцінювати розминку, поки там ще команди готуються. За конкурс розминка максимальна оцінка 5 балів. Оцінюється влучні відповіді, можна і ведучі оцінювати. Команда КВН «Фієста» отримує за конкурс розминка 4-4-4-4. Всі судді 4 бали. А наступна команда КВН «Бостон» за конкурс розминка. Не списуйте. 4-4-4-4-3. Команда «Гойра» «Чтей кенту». 5-5-4-4-4-4. Команда «Чернівецькі інтелігенти». 5-5-4-5-5-5. І команда «Гроші на штори». 5-5-4-5-5-5. І перед тим, як почати наступний конкурс, хочеться насамперед подякувати нашим постійним інформаційним партнерам, а саме газета «Молодий Буковинець» та «Чернівці», радіостанція 103.2 FM, вуличне радіо, радіо 100 FM, облдержтелерадіокомпанія. Зйомку гри забезпечує наш постійний партнер, інтернет-провайдер «Лангейт» та інтернет-канал «Чернівці ТВ». Ну, тут можна музику, звісно. Ну, спасибо, хоч аплодисменти. А також генеральні спонсори. Рекламно-сувенірне агентство «СВ Принт», Асоціація готельєрів Буковини та готель «Буковина», клуб активного відпочинку «Варіорс», туристична фірма «All Inclusive Travel», фастфуд «Озон», а також мережа магазинів «Цифровий світ» «Німфа». Фу. А зараз зустрічайте вашими аплодисментами конкурс «Музичне домашнє завдання» на тему «Новий рік та різдвяні свята». Максимальна оцінка 4 бали. Хронометраж до 5 хвилин. Команда КВН «Бостон». Ваші аплодисменти. І так, для початку хотілося б показати сценку. Ну, як ви знаєте, у нас на театральній площі є будиночок Діда Мороза. І туди приходять дуже різні люди. Давай. Валера. Валера, я тебе знаю, ти Валера. Ти хто? Ельф. Давай. Мене звати Вася. Я парковщик з Калинівського ринку. А... Класно. А Вася, скажи, чим ти займаєшся по житті? А ну, Вася, що ти підготував? Сідай на коліно. Ні, дякую. Я підготував стішок. Давай. Щодня я паркую мерси і бехи, ауді, лексуси, майбехи. І на Новий рік хочу я одну із них. Кого? Ну, ауді, лексус. Ясно. Давай, давай. Дивіться. Є там якісь нормальні малишки в залі? А ну. О, я тебе десь бачив, бачив тебе. А я Галічка, да. Галічка, сідай на коліно. Ні, я вже насиділась. Що ти підготувала, Галічка? Для мене якісь потіхи? Ні. У мене віршик
Давай, давай, Галечка, молодець. Стою на морозі, машину чекаю. Стою я на танку і бізнес тримаю. Заберіть мене швидше, бо я тут вмираю. Ой, от, от, відки я тебе бачу, от, от. Ну і що, ну було, ну і було, ну і що? Було та було, то й дивіться дитину, вже нема грошей. А ні, стоп, стоп, стоп. О, що? Там сині жигулі, сідай, почекай. Що, там є хтось? О, ха, а ким? А я Льоша, ви мене не впізнали? Льоша, з міської ради. Олексій Павлович? А. Сідай. А, ні, я, дякую, я насидівся. І так, у мене на сьогодні є дуже хороший віршик, тому що у мене є дуже хороша мрія. У мене таке чувство, що ви скорше моє желання ісполните, чим я ваше. Хочу я, щоб в нашому місті краще стало все в раз 200, щоб дороги розрівнялись і парки побудувались. А це все-таки від вас завісить, Олексій Павлович, від вас. Ну, я думав, що хоч на воно рік якийсь чудо станеться. Все. Як відомо, перед Новим роком у Карпат є дуже багато туристів. Тож уявімо собі такий сюжет. Слава Україні! Здрасте. А я, між прочим, приїхала з Росії. Да, да. Ні, я просто з Росії. Мені одна подруга розказувала, у вас тут є всякі там, ну не знаю, екстремальні розвлечення. О, ти попала куди потрібно. Ну. У нас є така штука, як гуцульський біатлон. Так, да, чим він відрізняється від звичайного? Бачиш, он там гору. Тут, он там вот, правильно. Ти залізаєш на неї, стоїш там на лижі, спускаєшся, а ми з односельчанами чекаємо там тебе внизу з рушницею. Ні. Ні, мені це не підходить. А може у вас є щось, не знаю, там, другое? Ну, у нас є гуцульський бобслей. Господи, боюсь спросити, чим він відрізняється від звичайного. Ну, ти вже, напевно, запам'ятала от ту гору. Ну. Так от, ти залізаєш на неї, сідаєш на сані, спускаєшся, і ми з односельчанами чекаємо тебе внизу з рушницею. Ні. Може, у вас є щось таке менее, не знаю, болезненне, щось там, ну. О, є. Гуцульська рибалка. Да. Видиш, там от озеро є. Ага. Ти йдеш на центр, провалюєшся під лід, а ми з односельчанами чекаємо і думаємо, чи ложити тебе. Чи доставати? Ні, ну це зовсім уж. Как-то, може, у вас є щось таке, ну, спеціально для мене, ну, новогоднє таке. Ох, є для мене, є у тебе, є у мене для тебе така штука. Просто для VIP-персон. Да, ну. Гуцульський вертеп. Вау. І? Ми з односельчанами вбираємося в різний скот. Ага. Сажаємо тебе на палицю і крутимо, як звізду. Ага. А може у вас ще щось є? Ну, якщо хочете ще чогось. Є сусідній дім, там вам завжди раді. Какой-то ви зовсім не інтересний, ну все. Ну, іди, гості. Слава Україні! Здрасте. Бей москаляку на гіляку! Ну, а що ж би нам хотілося сказати на кінець? Нехай у новому році у вас будуть завжди носки в парі і бажано цілі. Нехай ваші рішення завжди будуть вчасними і влучними. Це я говорю про прем'єру Star Wars сьогоднішню. І щоб наші дороги завжди були рівними. Дякуємо. Це була команда КВН «Бостон». А зараз зустрічайте на цій сцені команду «Щити КНТУ», команда КВН «Гойра». Ваші аплодисменти!
А зараз Чернівці ТВ. До новин України Кличко прокоментував останній бій свого брата. Арсеній Яценюк передав свої емоції після останньої сутички у Верховній Раді, коли його взяли от так. Президент України Петро Порошенко пообіцяв стабілізацію курсу долара. Тепер він буде по 5 гривень. І твої цілувати. Митрополит Кирил признався, куди подів гроші на свічки. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів. А тепер про новини чернівців. На Гравітоні відкрили новий роддом. Останні новини. Слідчий, який ввів діло королєви мафії, розповів про її подальше майбутнє. Лиш вона, сидітиме сумна. А чернівчани отримали свої перші рахунки за теплопостачання. Де ти, літа? Голова Чернівецького військового комісаріату звернувся до призовників. Ау, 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 я тебе все равно найду. А нам вдалося знайти ще одну записану телефонну розмову Януковича з Азаровим. Друзі, але це ще не все. Тільки що нам повідомили, що... де ми зараз? Що тільки тут, на цій сцені, виступає Гойра і качає зал. Отож дивіться, тільки зараз прямий ефір. Гойра качає зал, стомився сильно, давай мене нас зникає. Новий рік, найкраще свято в світі. Передаю цей панч, зачитати Віті. Зачитати Віті. Зачитати Віті. Новий рік, Різдво. Хай насниться найсолодше. І не раз, не два, а три. Але щастя хай не сниться. Дякую. А що хотілося сказати в кінці? Ми хочемо, щоб в новому 2016 році в нашій країні був мир, злагода і не було війни. Дорогі друзі, з вами була команда Гойра. Дякую. От така вона Гойра з Чтеє Кінту. А зараз зустрічайте на цій сцені. Команда КВН «Фієста» – Буковинський державний фінансово-економічний університет. Друзі, всі ми знаємо, що на Соборній площі кожного року ставлять каток. І так, уявіть собі, що цього року снігоуборочна машина закатала людину під льод. Отож, дивимось. Рома, що це? Що тепер робити?
Ну, можна подорожник прикласти. Який подорожник? Ти що, на льот не дивився? Нє, я кросфорд розгадував. Який кросфорд, Рома, ти чого на каток не дивишся? А зачем мені дивитися на каток, якщо я управляю снігоуборочною машиною? Хай другі дивляться. Ти понімаєш, якщо він зараз прийде в себе, він на тебе заяву накатає? Якщо? Блін, Рома, давай визивай скору, бистро. Не треба скору, я лікар. Що сталося? Ох, йолки, що з ним? Та, походу, серце прихватило. Перший раз бачу, щоб серце людину у льот загнало. Нічого, не переживайте, він в руках професіонала. Зараз я йому йодну сітку намажу і буде жити. Може, лучше подорожник? Точно, можна і подорожник. Ви знайшли друг друга. Друзі, всі знають, що існують служби, які надають послуги Дід Мороз на годину. Але й там трапляються казуси. І так, уявіть собі, Дід Мороз все переплутав і постукав у двері до людини, яка чекає на зовсім інші послуги. Ток-ток-ток. Іду, іду, щас у когось буде я тебе. Бум-бум-бум. З новим роком, з новим щастям! Спасибо. Ну да, заказував длінну ногу, з білими кудрями, але трошки все не так собі уявляв. Я вибачаюсь, а де дівочка ваша? Аналогічний вопрос. Де дівочка? Де Снігурочка? А, так Снігурочка на третьому поверсі. П'ятирічного Андрюшу радує. П'ятирічного Андрюшу? Чого не наоборот? Ну, я просто предпочитаю постарше, років так 7-8. Понімаєте, вони більш розкуті, з ними легше. Ну що, начнем? Ну я то все понімаю, але у мене це перший раз. Мужчина, не переживайте, я все зроблю сам. Де табуреточка? Табуретка? Ми це маємо на табуретці робити? Ні, блін, на кроваті. Ну я не знаю. Мужчина, я в цьому бізнесі 30 років. Що я там тільки не бачу? І кричали, і плакали, і виривались. А ви, вибачте, не особенний. Може, краще Снігурочку почекаємо? Ай, мужчина, в прошлом году я обслуговував молоду футбольну команду. А це, на минуточку, 44 людини. 44 людини? Ну, порахуйте. Основний состав, запасні. Ну і тренера теж порадувати треба. Як? Ну як? Один мені пісеньку проспівав. Я йому дав. Другий мені віршика розказав. Тоже дав. Ну і так до тренера пішло. Так, коротше, мужчина, давайте не затримайте мене, бо мені ще у дитячий дом на утренник. Ага, я все поняв. Ви аніматором працюєте. Дідом Морозом, да? Для дітей. Я ж вам кажу, Снігурочка зайнята. В комнату, мужчина, в комнату, давай. Друзі, а в кінці ми б хотіли підвести підсумки 2015 року. Ми мріяли, що він буде особливим, незвичайним, але він розпочався так, як всі. Січня місяця. Ця нація з нетерпінням чекала, коли ж Порошенко продасть своє хобі. Але Україну не продати. Цього року не було снігу. Тому пропала єдина адекватна відмазка у автодору. А чого у нас погані дороги? Оскільки куб газу стоїть 7 гривень, ми почали готувати їсти тільки один раз у день. І лише у Берегометі все добре. Цілий рік ходили слухи про введення України. Безвізовий режим, так? Да. Знаєш, для чернівців це дуже добре. Можна з Румунії буде законно проводити сигарети. І тільки в спорті все було чудово. Дніпро вийшло у фінал Ліги Європи, Україна вийшла на Євро. Динамо вперше за свою історію вийшло в 1/8 Ліги Чемпіонів, обійшовши Порту на одне очко. Але біда прийшла, де ніхто не чекав. Кличко. Друзі,
А в кінці ми би хотіли побажати, щоб ви зустріли Новий рік з снів на вулиці, з друзями в квартирі і з олів'єм на обличчі. Команда КВН «Фієста», дякую. Ще раз ваші аплодисменти, команда КВН «Фієста». А зараз на цій сцені зустрічайте двох таких собі молодиків, двох чарівних дівчат. Чернівецькі інтелігенти з їхнім домашнім завданням. Ваші аплодисменти. Раз. Незабаром свято Миколая, отож уявімо, як і що всі свята би починалися з стартапів. Там-там. Доброго дня! Доброго так, дня. Так, тихо, ти знову приперся, да? Да, дивіться, в мене геніальна ідея, понімаєте? Я її розказав, коротше, Петрові, ну той, що на воротах стоїть, ви поняли, да? І він каже, Бог тобі суддя! Ну от, я перед вами. Я про це пожалію, розказуй. Дивіться, є супер ідея. Я, Микола, буду ночі залазити до дітей квартири і класти їм під подушку подарочки. Так, тихо, не розганяйся. Ти старий бородатий чоловік, да? Ночі дітей у спальні. Ну де? 162 кримінального кодексу. Ти розумієш, що за цю статтю з тобою в тюрмі зроблять? Ну ладно, а це взагалі нормально. Прийшов до вас Андрій, да? Каже, хочу бухати. Ви йому що? Андрюха, держи свято, пий, бухай, кради брами і нічого тобі за це. Це нормально? Ні, ну то рідня. Ну добре, рідня. А що сказати, що до вас прийшов Дід Мороз, каже, хочу бабу. І ви йому що? Держи Снігурку. Ну то таке, ладно. А давайте подумаємо про його двоюрідного брата, Санта-Клауса. Що мужик сказав? Хочу кортеж за Лені. І ви йому що? Держи кортеж за Лені і держи ельфів, щоб кришували всякі такі. Да? Це нормально? Кумовством попахує. Це не парламент. Понімають? Да, я це розумію. Що ти хочеш від мене? Свята хочу. Дивись, є 30 календарних днів, да? Всі розібрані по святам. Я тобі нічого не можу з цим помогти. Нормально. От дивіться, є свято Глєба і Миколи. Що за свято? Ви знаєте це свято. Ніхто не знає про це свято. Ви понімаєте? Смисли з ним. А візьме свято Івана Купала, га? Дід Мороз прийшов, каже... Дай мені Снігурочку, ви йому дали, так? А цей сказав, дай мені бабу, щоб я її топив, так? Це по-вашому нормально, а? Добре, давай так, я це тобі не викину, але сина скоро день народження. Проси, що хочеш. Поміняти хочу. Що ти хочеш поміняти? Кредит з євро на гривні можете поміняти? Це тільки в вашій силі, Боже, пожалуйста. Все, йди звідси. А справжня інтелігентна дівчина продовжує спілкуватися з батьками свого хлопця навіть після їхнього розставання. Мам, я дома. Привіт. Що вона тут забула? Взагалі-то це моя подружка. Мам, ти не смущаєш, що я спав з твоєю подружкою? Ні, ну знаєш, подружки різні бувають. Але Аделіна наша гостя, уже темно. Коротше, ти спиш на кухні. Ні, я не сплю на кухні. Добре, сімейна рада. Хто за? Аделіна гостя, вона не має права голосу. У мами козир, мама платить за хату. Ні, ну дивись, я приїхав, дай розкажу тобі, як в мене діла. Дай розказую, розказуйся. Живу в общазі, не доїдаю, сплю іноді рідко. Ну таке у мене. Страдаєш без мене? Хо-хо-хо-хо, дітки приїхали маленькі мої. Так, тато, заспокойся. Ми з нею розстались, а це означає, ми не цілуємося, не обнімаємося і не спимо разом. Чуєш, мать, ми з тобою теж розсталися, походу, ти понімаєш? Ні, ну, слухай, тат, ти не смущаєш, що мама спілкується з дівчиною на два рази младшою від себе? І що, вони ж подружки? Нічого такого. Ну, а якщо щось більше? Дай Бог. Ні, ну це просто капець. Ще би її хлопець приїхав до нас жити. Антон, у мене немає хлопця. Нормально.
Ні, все, рішайте. Або вона лишається, або я їду назад в общагу. Сам Новий рік буду празнувати. Та лишається, лишається. Новий рік – це ж сімейне свято, га? Разом будемо на кухні спати. Все нормально, понімаєш? Все нормально, братан. Погода за вікном стоїть жахлива, але в залі нашим твориться диво. Хай не буде сьогодні за пар. Нема пар, нема пар, нема пар. І хоч проблем у вас у всіх по горло, але якщо ви тут, то значить все добре. Та лишається проблема одна. Новий рік, друзі є, хати нема. Якби час нам зупинити, ми б хотіли всю ніч тусити. Та з'являється іще біда. Сауна є, снігурки нема. І не хочемо ми з вами прощатись, бо завжди так важко розлучатись. І хай буде у вас усе гаразд. Зі святами, святами! Вітаємо ми вас! Вінчуємо вам щастя, здоров'я і дожити до віків таке, що я не знаю навіть скільки таких є, ви розумієте. О, вже я запахло в залі олів'єхою, мандарінами, Новим годом. Треба йти домой олів'єху їсти. Нічого. Ладно, продовжуємо. Закриваємо музичне на домашнє завдання тему «Новий рік та різдвяні свята». Дівоча команда «Гроші на штори», ваші аплодисменти! Чернівці, наші дні, дитячий театр. Шановні маленькі глядачі, ця зимова історія розповість вам про казкових мешканців лісу. Отже, дітки, вимикаємо телефони, до вашої уваги казка «Рукавичка». Новий рік – це свято для дітей. З подарунками, ялинкою, феєрверками. Мрії ваші збудуться тепер. Велик, планшет, Sony PlayStation. Коли приходить Дід Мороз, ти спиш і не бачиш ти, і не знаєш ти. Ось тобі секрет. Дід Мороз, тато, верить Дід і тато твій. Так, стоп! Ребята! Давайте по тексту. Я жабка-скрикотушка. Я лисичка-сестричка. А ти? А я не употребляю. Так, зайць, ти понімаєш, що ми показуємо цю виставу для дітей? Я не поняв, я щось смішне зараз сказав? Ой, яка вусата дитина в першому ряду сидить! Соня! Да, я зайчик, побігайчик. Я ведмідь на брідь. Я вовчик-братчик. Так я не поняв, а що, миша дітям не повинна представлятися? My name is who? My name is what? My name is тіки-тіки шкряпотушка. Вернись на місце. Бери приклад з ведмедя. Стоїть, мовчить, нічого лишнього не говорить. А ти нажми. He, I love you. He, I love you. Стань на місце. I love you. Взагалі, в тебе з головою все нормально? У мене в селі з головою все нормально. То мій кум. А давайте покличемо діда Морозу!
будемо кликати. Де той вірш, який ви обіцяли прочитати про Діда Мороза? Ще буде вірш. Спокуха. Говорят, подарки раздает, занимается стрипней какой-то. Решил вдруг зайти ко мне, с чего это? 12 читай ночи, объявился вдруг. Что же он хочет? Да как он только может под елку мне класть такое? Ведь я в письме просила совсем другое. Первый подарок, ну не знаю, чисто дебильный. Розовый бабский игрушечный мобильник. Второй это вообще прозрачный свитерок с вырезом. Я шестой айфон хотела, он не выкупил. Встреча с дедом состоялась напряженная. Пораженные клетки были вновь восстановлены. Претензии деда были застали врасплох. Стар, глух, туп, скуп, груб, рэп, все вслух. Вопрос, где айфон? Нет, врешь. Не трожь, не трожь, стоп, без рук. Столик полиция к чертям, стену пульта телека. Сцена с вывернутыми карманами, истерика. Пенальти ногой, деду по хребту. Половина бороды лежит на полу. Досить! Ви взагалі розумієте, що ми портимо дітям безкоштовний концерт? Чувак, безкоштовний? А ти на вході гроші збирав, барига. Стань на місце! Давайте покажемо дітям то, на що вони чекають саме більше. А де ми візьмемо голу гаєчку, Чіпідейла? Яку гаєчку? Стоп! Ви що, психи чи що? Та успокойся, ми гонимо. Не гонимо, а переганяємо. Так, ребята, новорічне свято. Діти розраховують на що? На Анжеліну Джолі? Ні, на щось внятне. Де подарки, які ми дітям мали б підготувати? У ремерці. А ключі де? Де ключі? А де ключі? А ключі у мене. Вернись на місце. Давайте зараз заспіваємо дітям пісню, під яку вони будуть водити хоровод. Тут наші просто входять в дом. Тут другом було за врагом. То ні учений, ні поет, ні повинні обіцяти до справи. Рубінішку, скажіть, як його зовут? А зараз дуже надіюсь, що ви хотіли заспівати «Хуліган». Так. Да. Успокоїлись? Да. Зібрались? І так, продовжуємо казочку, ми в рукавичці. Хреново. Чого? Я клаустрофоб. Ти баран, а не відмідь. Зібрались? І так, ми в рукавичці. Почекай, якщо ми в рукавичці, то як нас бачать діти? Ну, конкретно тебе вони бачать як молодого перспективного дріща. Так, пожалуйста, вернулися, встали, все, ми в рукавичці. Давайте швидше вибиратися звідси, а то тут нема чим дихати. В смислі? Походу, цю рукавичку хтось курящий загубив. Цікаво, а це хлопець чи дівчина? Ти зараз конкретно про Інну говориш? Так, ребята. Я вас Христом Богом прошу. Якщо ми не можемо нічого нормального заспівати для дітей, давайте щось нормальне заспіваємо для їхніх батьків. Добре, для батьків. Є гость. Є гость для батьків. Значить, запрошуємо на сцену заслуженого народного артиста кіцманського несуществуючого опірного театру Владимира Каністру.
Привет, друзья! Здорово! Ви знаєте, у дітстві мене мама віддала на хор. І я був тим крутим пацаном, який стояв у кінці і просто відкривав рот. Айо-айо, 505, 505. А тепер я мать його соліст. Новий рік у мене на селі. Я зустрічаю з друзями лучшими. Танцювали ми на столі. Цілував я Ірину Мішину, а на ранок проснувся я, а попити нічого нема. На столі лиш лежить халва і банка огірків. Огірки, я вас обожаю. Дорогі маленькі глядачі, ви знаєте, ми хочемо побажати вам у наступаючому році, щоб усім вам відключили інтернет і у вас було таке ж щасливе дитинство, як і у нас. Щоб ви заповнювали не сторінки ВКонтакті, а анкети. Щоб ви так радувались, як ми тому першому відіку і касеті Томі Джері. Діти, що з вами сталося? Ви навіть перестали стріляти рябіною по вікнах. Я вже не говорю про те, щоб подзвонити в двері і тікати. Дівочки, верніть у моду гру різіночку. І нарешті, хлопці, маленькі про. Зараз зима. Візьміть, зліпіть саму плотну сніжку, таку прям льот, і лупаніть в дівочку, яка вам саме більше нравиться. Команда КВН «Гроші на штори» з наступаючим! Ще раз ваші аплодисменти! От така от казочка від «Гроші на штори». Да, воно завжди так. Як в житті, так і в касті жаба завжди портить все. Ну що ж, на кінець то ми розібралися з нашими конкурсами. Але це ще не все. Зараз для вас на цій сцені гості гри. Чемпіони Буковинського клубу КВН. Учасники міжрегіональної ліги КВН Європа, переможці весняного кубку КВН Буковинського, команда КВН Стенфорд. А ні, ще, ні, секунду. Переможці Буковинського клубу КВН. А команда... Да? Я шпаргалкою просто, понимаешь, не давай, вигибаю. Давай, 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 старость, я понял. Можно? А, не, блин. Ну, давай спонсорів. Спонсорів, да? Спонсори смішні у нас. Газета «Молодий Буковинець» на Чернівці. Радіостанція 103.2 FM. Вуличне радіо. Радіо 100 FM. Облдержтелерадіокомпанія. Зйомку гри забезпечує наш постійний партнер, інтернет-провайдер OneGate. Пацани, у мене листочки кончились. Ну що, зустрічайте на цій сцені. Чемпіон Буковинського клубу КВН. Ветерани клубу, колишні редактори. І просто веселі ребята, команда КВН Стенфорд, ваші аплодисменти. Ну, здрасте. Ну, знаєте, друзі, покуда в нашій команді
не всі вже закінчили університет, да, і Саша з цими КВНами пропускає постійну учебу. От, і в залі сидять його викладачі, декан того Саня. Господарське право – це сукупність правових норм, які регулюють господарські відносини з суб'єктами та іншими людьми. Англійська! My name is father, my name is doctor, I have a dog, cat, fuck! Так, стоп! Який фак? Тут в залі ще твій декан сидить. Давай, може, для нього покажемо? Уявіть собі, декан бере взятку! Так, Саша, успокойся! Так. Поки що Саша студент університету, давайте будемо починати, бо зараз наговоримо лишнього. Друзі, для початку уявіть собі, дівчинка, яка з дитинства любить чупа-чупси, збирала з них фантики, потім продала їх і отримала $1,000,000. Доброго дня, Маріна. Таке питання ще цікавить. Скажіть, будь ласка, ще рік назад ви були ніким, а зараз у вас є яхта, машина, дом. Як вам це вдалося? Насосала! Продовжуємо. Уявіть собі, гопнік, який не дуже впевнений у собі. Ага, ага. Е, лошара, йди сюди. Ага. Лебідь, пливи до берега. Чуєш ти? А ну, сюди підійшов, ага. Ага, ого. Чуєш, пацан, іди туди. На з'їзді педагогів сталося коротке замикання і загорілося здання. І до приїзду спасателів вибратись змогла тільки одна людина. Ой. А вони кричали, що обіже безсмислений предмет в школі. Де вони, де я, отло? Хлопець вирішив на день народження своїй дівчині зробити шикарний подарок. Хоча знає, що навіть після цього у них все одно не буде сексу. Раз, два, раз, два. Добрий день! Я хочу зробити подарок своїй бабі. Значить, і так. Я під'їжджаю на лімузині, вилажу звідти під під'їзд, вилажу звідти в шикарному такому костюмі, поняли? Вона хоче, щоб був принц на білому коні. Значить, беремо білого коня на 9-й поверх, туди до неї скачемо, стукаємо. Вона відкриває двері, я її цілую в щоку. Випригую з 9-го поверха з вікна з парашутом, горяще серце, свічок. Махаю їй, кажу, пока йду додому, після цього в нас все одно не буде сексу! Я, звісно, зараз ізвиняюсь, але ви трошечки ошиблись, це психлічебниця. Я знаю, вилічіть мене, пожалуйста. Всі знають, що у таємних агентів є свої кодові слова. Отже, уявіть собі таємний агент десь в Чернівцях. Привіт. Я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі? Що? Ти не поняв. Я тобі кажу, я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі? Кстати, маскировка крута, виглядаєш як настояще бидло. Даже воняєш. Що ти ліпиш, лебідь, я тебе ще на Одесу відправлю. Та ти не поняв. Я голуба. Я голуба лагуна. А ти хочеш секс на пляжі?
Голуба лагуна, я вже 15 минут так на місці. Де ви є? Ага. Ага. Чш-чш. Іду, іду. Та ну підійди сюди. Біжу, біжу. Біжу. Ой, щас буде. Друзі, всі ми їздили в поїздах, всі любили виходити в тамбур і покурити. І так, случай в поїзді. Жінчина, що таке, всі курять тамбурі, і я курю? Та кури, нема вопросів. А ти просто загрязнився, я витерти ніяк не можу. Дати салфетку. Ще, спокуха. Всі бачили американські фільми. Йолки-палки. З легким паром. Всі бачили американські фільми, де людина, яка хотіла спригнути з криші, до неї відправляли переговорщика. І так уявіть собі самий хріновий переговорщик. Не підходь! Ще один шаг, я зараз спригну. Я пригну, я тобі відвечаю. Let's go. Як let's go? А де оце там? Братан, не пригай. Ти молодий. Типу, тобі нема чого вмирати. Я хочу, щоб ти мене відговарював. Чувак, я тебе не знаю. Хочеш, пригай. Ні, не проканай. Я хочу, щоб ти сказав, чувак, не пригай, будь ласка. Чувак, не пригай, будь ласка. Ой, ти так сказав лише для того, щоб я від тебе відчепився. Да. Да? Ну все, до свидання. Довольний? Тепер забери табуретку і йди на свадьбу. Дебіла не тамада. Є в когось фен? Ладно. Уявіть собі останній робочий день гаїшника. Стоя! Вийшов з машини. З машини вийшов, бистро, бистро вийшов. Повернувся до мене спиною. Та ладно? Повернувся спиною, я тебе застрелю зараз нафіг. Ставраком. А це під... Раком став, я сказав. Штани зняв. Мужчина, ну, я сказав, я тобі бошку прострелю, штани зняв. Не нарушай. Ви знаєте, ця осінь нам запомниться тим, що нашому чемпіону наваляв малолетка. Ти так, уявіть собі, в перерві між раундами Володимир Кличко на ринзі, і до нього підходить підтримати його брат Віталій Кличко. Володя, привіт. Это я, Віталій Кличко. Ти теж Кличко, но не Віталій. Соответственно, ти Владимир. Брат мене. А я брат тебя. Сегодня у тебя бокс. Поэтому сегодня ты здесь.
Запомни, я не могу быть этим соперником, потому что ты не можешь быть мной, а я не могу быть вами. Ведь если бы я был тобой, он бы не мог быть мной, и мы бы не могли быть нами. Володя, на нас смотрят наши жены. Они жены братьев, но они не сестры. Ведь это не главное. И запомни, ландыш, перпендикуляр, вертихуйптяплик, параллель. Порви его, брат. Це ще не кінець. Уявіть собі, мама, не пали мене! Уявіть собі таку ситуацію. Хлопець запросив свою дівчину на романтичне побачення на криші, але їх там закрили. І так, Чернівці, криша, 5 година ранку, а в Чернівцях пішов сніг. Андрій, ти, звісно, не обіжайся. Але на наше з тобою перше побачення ми поїхали кататись на машині. Ти 4 рази зупинився біля Тарашанського лісу і сказав, що машина далі без підсоса не їде. І що? Андрій, я не знала, що підсос – це маніпуляції з твоєю машиною. На наше перше побачення ти пригласив мене в кафе «Лето». Я оділа плаття і каблуки. І що тобі тут не понравилось? Мені не понравилось, що на вулиці був січень місяць. Ти розумієш, що я жерла олів'є снігом, а шампанське я не пила, а лизала. На 1 квітня ти подарив моєму коту ошейник з колокольчиком. Скажи, пожалуйста, ти хоч раз в житті бачив, як кіт сльозами на очах в ванні пробує скрити собі вени? На годовщину свадьби моїх батьків ти подарив моїй мамі самий гучний фен, а баті ствол. Андрій, я чуть не лишилась сиротою. Ну це ж не все. Ти записався на рукопашку. І після першої тренування ти прийшов і сказав: «Кіть, диви, що я вмію!» Слава Богу, що вас на першому тренуванні вчили віджиматись. Але в цьому є свої мінуси. Коли ми з тобою гуляли по парку і до нас достібали 4 бика, поки ти віджимався, мені віджали сумочку і телефон. Ну, але ж вони втекли. Втекли, мужик. Я попросила тебе купити мені таблетки від кашлю. І після першої таблетки я півдня боялась кашлянути. Того року я хотіла поїхати в Крим на море. Ти мене зразу здав властям і попросив 10 штук за сепаратиста. Скажи мені, пожалуйста, 5 година ранку, криша, мене заліпило снігом всю. Що ми тут робимо? Там просто треба плату в антені поміняти. Андрій, я тебе кончу. Файлус.
Друзі, знаєте, як часто так в житті буває, що коли у твого друга день народження, а ти забігаєшся, забудеш йому подзвонити, написати ВКонтакті, от, але коли ти можеш якось оригінальніше його поздравити, ти все-таки це робиш, і тому давай на 3-4. Чекай. Патрік, можеш встати? У нашого Олешки сьогодні день народження, поэтому... Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Patrick! Happy birthday to you! Команда КВН Стемфор, дякуємо! You're never gonna feel, you're never gonna hear, you're never gonna know what's fake or real. От така на команда КВН Стемфор, ваші аплодисменти! Ну що ж, і для оголошень оцінок за музичні домашні завдання, а також підведення підсумків гри, запрошуємо команди на сцену, а саме Гойра, Штейкінту, Бостон, Чернівецькі інтелігенти, Фієста, Буковинський державний фінансово-економічний університет, а також Гроші на штори, педагогічний коледж ЧНУ. І в порядку виступу виставляємо ціночки за музичні домашні завдання. Першими виступали команда КВН «Бостон» і їхні оцінки за цей конкурс. Всі судді 2 бали з 4. Максимальна оцінка 4. Наступна команда «Гойра». Всі судді 3 бали. Ну, зараз чекаємо, всі судді 4 бали. Команда КВН «Фієста». Всі судді 3 бали. Після них «Чернівецькі інтелігенти». 4, 2, 3, 2, 3. І останніми виступали «Гроші на штори». 4, 4, 4, 4, 3. 4. Ну що ж, для оголошення загальних оцінок та переможців сьогоднішньої гри журі запрошується на сцену. Чи все ж таки? Слово надається голові журі, завжди молодому, енергійному, як його називають, найкращому кавенщику чернівців, Кушнірику Ярославу Денисовичу. Доброго вечора всім! Дякую командам за чудовий вечір. Дякую переможцям. Я думаю, що ви вже всі склали докупи оцінки і знаєте, хто це. Скоро Новий рік, треба вам щось побажати. Враховуючи, що я уважно чув про ваші мрії, бажаю вам, щоб у всіх на Новий рік була хата. З наступаючим Новим роком! Ну що ж, перед нагородженням, я думаю, варто оголосити загальні бали. З активом в 55 балів. Команда КВН «Бостон». Ваші аплодисменти. З активом 65 балів. Команда КВН «Фієста». Ваші аплодисменти. А далі інтрига. Інтрига. Третє місце з активом 72 бали. Команда КВН «Гойра». Штейкінту. Інтрига. Та яка інтрига? А друге місце. Команда КВН «Чернівецькі інтелігенти». 74 бали. І
переможці сьогоднішньої гри. Команда КВН «Гроші на штори». А я нагадую, що це тільки перший півфінал. Зустрінемось на другому півфіналі, де за результатами двох ігор дві команди автоматично попадуть в фінал Буковинського клубу КВН. Ну що ж, глядач, це ваші команди, це ваш глядач. Зустрінемось на наступних іграх Буковинського клубу КВН.